Він врятувався з пекла. Три дні луганського журналіста терористи тримали і катували захоплені будівлі СБУ. Нині чоловік в безпечному місці знайшов прихисток на Галичині, але досі боїться за своє життя. Колишнього бранця навідала Оксана Височенська. Тут десь також сльози були. Ясно казали, що я зараз от тобі прострелю голову. Олег демонструє рубці від гумових куль та батога і не наважується показати обличчя. Страх за власне життя не покидає і за тисячу кілометрів від рідного Луганська. Прикладом б'ється, там ламаються ребра. Журналіста місцевого видання били та вимагали відповісти, на кого він працює і чи має стосунок до правого сектору. Коли тебе б'ють, кажуть, мені вас тут не жалко, тому що ви сволочі, фашисти і так далі. Олега затримали два тижні тому. Близько півночі журналіст помітив велику групу підозрілих людей на луганському автовокзалі. Почав фотографувати, їм це не сподобалося. На газетяра кинулися із лайкою, а вже за лічені хвилини до чоловіка під'їхав легковик із двома озброєними бойовиками. В Луганську зараз влада одна, автомат. Ну, вони стали, сказали, прум-пум, вперед, в багажник. Ні, я сказав, я не буду, не полізу в багажник, мене пристрелили. Я поліз в багажник. Три дні чоловіка тримали у тирі захопленої сепаратистами будівлі луганської СБУ. Крім нього, там були ще з десяток заручників. Після допитів Олега та двох інших в'язнів відпустили. Журналіст одразу зв'язався із майданівцями. Ті допомогли купити квиток і провели до столиці, а звідти вже на захід країни. До нас звернулися з Києва активісти і попросили його приютити на деякий час, скажімо так, частково заховати. Помогти йому відпочити. Йому треба прийти до тями, бо по всьому видно, що людина пережила серйозний шок. Загалом сьогодні прихисток на Львівщині уже знайшли кілька сотень втікачів з Донецької та Луганської областей. Здебільшого це інтелігенція, вчителі, медики та юристи. Також є бізнесмени і приватні підприємці. Вони уже знайшли тут помешкання та влаштовують своїх дітей у львівські школи. Проте спілкуватися на камеру ніхто не хоче. Усі бояться. Одна людина, яка тут косвіно засвітилася, його там знайомих чи друзів, потім місцеві ополченці тероризували, вважаючи їх посібниками і так далі. Тим часом Олег оговтується та дякує Богові, що вийшов живим із катівні терористів. Каже, ще кілька днів відпочине і візьметься шукати роботу. На батьківщину, схід України, повернеться лише тоді, коли українське військо знищить там останнього терориста. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна СТ».